Мільйони українських сімей не мають у своїх оселях індивідуальних газових лічильників, тож платять більше за реально спожите. І мало хто знає, що лічильник має встановлювати компанія-постачальник палива безкоштовно і добровільно, бо витрати на прилади обліку вже закладені у тарифи. На практиці ж все інакше. Люди роками оббивають пороги облгазів, аби добитися лічильника. Як от героїня нашого сюжету, яка вже 3 роки отримує лише відмовки від «Київгазу». Як бути в такій ситуації і куди звертатися, знає Тетяна Наконечна. Раз, два, три. Це одна і теж. 4. Лідія Олександрівна показує стіс паперів. Це її листування з «Київгазом». Жінка просить встановити їй лічильник. Пише заяви, бігає кабінетами. 3 роки – лише відмовки. У нас немає можливості, як буде можливість, ми вам встановимо. Встановити квартирний лічильник пенсіонерка вирішила, бо за газ, переконана, платить більше, ніж напалює. А тут ще 1,5 сотні боргу звідкись узялося. Я буду платити те, що я потратила. Чому я оплачувати буду якісь дірки, де-то «Київгазу»? Абоненти, які не мають ані квартирних, ані будинкових лічильників газу, нині сплачують за так званою нормою споживання. Її встановлює уряд. Поки що це 3,3 кубометра на людину. Лідії Олександрівні виставляють удвічі більше, бо в квартирі ще син прописаний. Та невдовзі норматив зросте втричі. Цього через суд домоглися облгази, більшість із яких – це приватні підприємства. Фактично ми повернулися до ситуації 96-го року, при тому, що всі розуміють, що за цих, скільки років у нас пройшло, більше 20, змінилося суттєво життя. Однозначно споживання газу саме на приготування їжі, воно суттєво зменшилось. І норми на сьогодні однозначно є завищеними. Скільки ж насправді газу споживають, не знають 3 мільйони сімей, бо в них не встановлені індивідуальні лічильники. А це мали б зробити постачальники, тобто ті ж таки облгази. Ще до початку цього року, і увага, безкоштовно. Так написано в законі, і це нещодавно підтвердив Верховний суд, бо витрати на прилади обліку закладені в тарифи. Вона за цей лічильник буде платити і в подальшому. І платила до того багато років. Не з того моменту, коли вона прийшла і сказала, поставте мені лічильник. Вона платить уже 10 років за це. Забезпечити кожну сім'ю приладом обліку постачальникам невигідно, бо нормативи вдвічі вищі, ніж реальне споживання, переконаний колишній член Нацкомісії. Саме тому пані Лідія та ще мільйони українців роками отримують відписки, а розподільчі компанії – надприбутки. За рахунок різниці між фактичними нормами, які існують для споживачів, тобто населення, і тими, які вони виставляють в платіжках, вона дає можливість отримати надприбуток приблизно у розмірі десь 400 мільйонів доларів на рік. На запитання фактів, коли ж у квартирі Лідії Олександрівни таки з'явиться омріяний лічильник, у «Київгазі» відповіли письмово. Мовляв, компанія має в запасі ще 2 роки, бо парламент продовжив цей термін до 2021-го. А якщо пенсіонерка чекати не хоче, може заплатити сама, а «Київгаз» потім гроші поверне. Я не можу зараз 2,5 тисячі вилежити. Якщо облгази відмовляються безкоштовно встановлювати індивідуальні лічильники, експерти радять скаржитися до Нацкомісії із Компослуг. Не допомогло йти до суду. А для постачальників блакитного палива слід призначити незалежну перевірку, яка б показала, скільки грошей вони зібрали і на що їх витратили. Тетяна Наконечна, Ігор Шатайло, «Факти», ICTV.